Вітаю! Презентую ігровий прийом нейровправи веселі і цікаві. Як керівник і в першу чергу педагог постійно заходжу на заняття до своїх вихователів. Помітила, що приєднуючись до Zoom-конференції, діти і батьки не зосереджені і не налаштовані на роботу. Вирішила запропонувати нейровправи і нейрогімнастику перед початком занять у всіх вікових групах. Результат. Діти стали більш сконцентровані, швидше налаштовуються на заняття, а ще у них покращився настрій. До речі, батьки теж виконують ці вправи і дуже задоволені. Тож приєднуйтесь.